Доброго ранку! На годиннику 7:30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І до новин. Від сьогодні в Миколаєві починається голосування за проекти, що будуть реалізовуватися в рамках програми «Громадський бюджет на 2017-2020 роки». Миколаївці самі зможуть обрати, на що спрямувати 10 мільйонів гривень з міського бюджету, аби місто стало більш затишним та привабливим. Серед майже 80 проєктів, запропонованих на конкурс, розробка співробітників бібліотеки імені Марка Кропивницького, облаштування розумної зупинки та скверу на вулиці Потьомкінській. Тут і зараз є невеличкий сквер під назвою «Літератор», де ростуть дерева на честь миколаївських письменників. В рамках проєкту бібліотекарі пропонують висадити нові рослини, а поруч обладнати сучасну трамвайну зупинку. В літнє время года ми плануємо тут проводити, в принципі, ми і зараз проводимо літній читальний зал, працює тут. Ну и вот какие-то мероприятия культурные, досуговые, литературные мероприятия. Умная остановка предполагает свободный доступ к Wi-Fi. Возможно, это будет установлена солнечная панель. Также, возможно, будет заряжать мобильные телефоны. И, соответственно, табло будет. За словами авторів проєкту Світлани Зайко та Любові Варюхіної, подібного поєднання бібліотеки, зеленої зони та зупинки громадського транспорту немає ані в Україні, ані у світі. Мы считаем, что это очень удачное сочетание, но и потом мы можем за собой, в конце концов, застолбить, вот что такой вот литературный сквер единственный в Украине. Нововведення схвально сприймають місцеві мешканці. Очень даже хотим, чтобы здесь была остановка. Очень. А литературный сквер, как вам нравится идея литературного сквера? Супер нравится. Весной, летом и осенью выносят столик пластмассовый, стульчики. И для таких деток можно взять книжечку, читать. Щоб був Wi-Fi, підзарядочка, ну і скверик, звісно ж, якщо ж біля бібліотеки, було б отлично. І так все це во всьому місті потихонечку продвигати цю ідею. Кожна остановка, Wi-Fi, кожна підзарядка. Підтримую, так. Да. В рамках програми «Громадський бюджет Миколаєва», на яку виділяється 10 мільйонів гривень, представлено 76 проєктів – великих і малих. Кожен з них має на меті прикрасити наше місто, зробити його життя більш змістовним та духовним. Проєкти направлені в різних галузях – це в сфері благоустрою спортивних майданчиків, благоустрою велодоріжок, також проєкти є і фестивалі, там «Ріверфест» є. Проєкти з неформальної освіти. Для реалізації відбиратимуться проєкти, які наберуть найбільше голосів. Проголосувати передбачено в паперовому вигляді і в електронному вигляді. В електронному вигляді це на сайті громадського бюджету. На нашому сайті також є розділ «Електронне голосування», де написано, є інструкція для голосування. Аби проголосувати на папері, треба завітати у Центр надання адміністративних послуг на вулиці Адміральській, 20. Відбір триватиме з 8 по 21 лютого. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. В Національному університеті кораблебудування стартувала 51-ша спартакіада професорсько-викладацького складу. Науковці відклали прилади та зошити і вдягли спортивну форму. На арені університетського ФОКу вишикувалось 9 команд, які представляють інститути і факультети вишу. Ми на перемогу не сподіваємося, тому що ми всі любителі, але отримати задоволення ми кожен рік от таким чином проводимо час, і це дуже круто. Як розповів виконуючий обов'язки ректора Володимир Блінцов, спортивну майстерність його колег знають за межами України. Уже я би вважав так, що ми її можна проводити на міжнародному рівні. Скажімо, у нас дуже активно розвиваються контакти з китайськими університетами. І вже деякі наші науковці і викладачі, які виїздили на протязі останніх років для занять там, вони там уже себе зарекомендували і на китайських спортивних площадках. Команди від кожного факультету та інституту університету змагатимуться між собою у 7 видах спорту. Самая главная цель, чтобы преподаватели, которые работают в нашем вузе, получили кураж от этих соревнований, никаких спортивных задач перед ними не стоит. Перед ними стоит удовольствие, перед ними стоит просто отойти от своей аудитории, отойти от своей монотонности в работе. Прийшли вболівати за колег учасники університетської спартакіади минулих років, підтримали команди своїх факультетів і згадали, як змагались самі. Я лично принимал участие в таких видах спорта, как футбол, баскетбол, когда у нас проходила спартакиада. И много лет у нас проходила спартакиада по водным видам спорта, по плаванию. Я занимался много лет плаванием.
Урочисто підняли державний та олімпійський прапори, адже турнір відбувається напередодні зимових олімпійських ігор. Спартакіада триватиме 2 тижні. Першого дня змагались волейболісти. Наступний вид турніру – шахи. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.